Головне управління Пенсійного фонду України у Київській області проводить експеримент. Кожну третю середу у приміщенні центру надання адміністративних послуг вони приймають пенсіонерів з їх запитаннями. Найчастіше питання щодо підвищення пенсій в цьому році і на майбутнє. А підвищення, які у нас відбуваються, це 3 рази на рік автоматичні підвищення. 1 раз – це в березні індексація пенсії, наймасовіше, автоматично, без вашого втручання. Так. І 2 рази – це також без нашого втручання масові, автоматичні, для непрацюючих осіб і громадян, пенсіонерів, які мають надбавки, зв'язані з прожитковим мінімумом. Це в липні, з 1 липня і з 1 грудня кожного року. Зазвичай основне питання – коли ж мені на пенсію? Порядок та умови виходу на пенсію. А вони змінились під час війни? Ні, але є зміни в законодавстві пенсійному щодо дострокової пенсії. Пенсії дострокової, якщо людину, наприклад, скорочено, звільнено. До пенсії вже небагато, то можна? Так, є така умова, зміни в законодавстві, можна вийти за 1,5 роки до пенсії, до віку особи без пільг, тобто 60 років, 63 і 65, за умови, що є страховий стаж. Чоловіки 35 років страхового стажу, жінки 30. Ну, там деякі умови, які прописані в законодавстві, мають бути виконані. Стаття звільнення, там і що на біржі немає підходящої вакансії. Не розумію. Я іноді приходжу на пошту і бачу там велику чергу. А можна всіх пенсіонерів примусово перевести на карточну систему? І хто цьому заважає? Самі пенсіонери? Самі, так. Самі громадяни, які отримують пенсії через Укрпошту, вони віддано. Чому? Ну, знаєте, була спроба під час війни, так. Угу. Бо були проблеми з грошима, да. І після війни, да, є пенсіонери, які до нас звернулися, все, я хочу отримувати на банківську картку, так мені прийде, і я буду знати, воно вже є, і можу розрахуватися в магазині. Але деякі, дуже невеличкі, маленький відсоток, які сказали, я хочу назад. Бо я, по-перше, я людина поважного віку, і деякі люди отримують пенсію на дом. Якщо людина дуже поважному, да. І це теж Укрпошта, так. А якщо йти на Укрпошту, ну я не знаю, стояти чи? Ну, в принципі, в основному повернулись ті, які просто бояться оцих сучасних приладів, да. Ні, не то, що вони просто бояться банкоматом користуватися, то їм треба допомога, бо вони, зазвичай, це поважний вік людей. Що для цього треба зробити вам, як працівнику Пенсійного фонду? Та пройде час, воно саме встане все на своїми. Я так думаю, так. Ми все рівно до цього прийдемо. Бо наші пенсіонери, Славутичі, здається, найсучасніші і наймолоді. Бо у нас дуже багато пільгових категорій, які виходять, де працівники і плюс постраждалі від Чорнобильської аварії. Тому, я думаю, ми прийдемо до цього. А як вам така ідея? У нас досить активна молодіжна рада. І якщо за кожним закріпити пенсіонера, ну, щоб вчили, поясняли, як працюють карточки, банкомати, і хай це буде 5-10 разів. Є в цьому сенс, є, я думаю, є. І їм було б інтересно. Бо взагалі оці люди, вони їм треба спілкування. Вони навіть на ту Укрпошту приходять поспілкуватися між собою. У них інформацію якусь передають, новини якісь переказують. Мені здається, це від цього теж залежить. А до вас теж приходять поспілкуватися? Інколи це так. Це не багато, ну все рівно. Є такий відсоток, який приходить, а я давно у вас не був. Я хочу дізнатися, які у нас новини, що там з моєю пенсією, що підняли. Підвищили. І, до речі, є такі люди, які хочуть користуватися онлайн-послугами, а в пенсійному є теж портал Пенсійного фонду України, де можна зайти в свій особистий кабінет і переглядати все онлайн. І, в принципі, не тільки пенсіонерам, а люди, які працюють, якусь довідку про стаж їм треба, або електронний лікарняний. Це треба мати або електронний підпис, або особистий кабінет будь-якого банку, щоб зайти туди.
свій особистий кабінет. І головне побажання пенсійного фонду для майбутніх пенсіонерів. Я бажаю пенсіонерам готуватися до пенсії завчасно, тому що у нас стаж страховий зараховується по внескам страховим з 2004 року до 2004 року. Це документи, трудова книжка, військовий квиток, диплом. Інколи бувають якісь помилки в цих документах. Необхідно звертатися до пенсійного, щоб ми переглянули, перевірили ці документи. Чи дійсно там введення цих документів було правильне? Якщо є помилки, ми даємо пораду, куди звернутися, що можна зробити, взяти якусь додаткову довідку. Допомагаємо зробити запит до тієї установи. Да, тому я завжди кажу, до пенсії треба готуватися завчасно. Побажаємо нашим пенсіонерам, щоб цей експеримент був сприйнят. Ну, по-перше, тут нема черг. А по-друге, нагадую, кожна третя середа місяця прийом у Центрі надання адміністративних послуг спеціально для пенсіонерів з 10 до 15.00.